Ей, welcome back, my friends. Доброго вечора. Я з США, ви з України, ми з України, ми з США. Доброго вечора чи доброго ранку. Як у вас справи? How you guys doing today? You see what I have here? Бачите, що у мене? You see this? It's called cold sores, aka herpes. Я не знаю, як буде по-українськи. Ну, цілуватися надо менше. Оля Полякова. Okay, she's a very well-known Ukrainian singer. Singer. Let's just get right into it. Давайте побачимо це відео. Right. Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба не гроза. Ця люта і страшна розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечка, дай мені свої долонечки тихо. Fuck, man, this stuff, when did this come out? 12 апреля. 12th of April, this is early, still early. Заспіваю, і сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає. А маленькі діточки, кольорові квіточки і певевці цікавих очення, так добрий білий світ. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде ранок сонячний, буслики та горниці заклекочуть. I'm trying to do some commentaries, you guys, but I don't know what to commentate. There's no commentary. Без коментарів на цю пісню. Вишня відами войдає, мирний ранок нас вітає, край рідного дому. Бої не вертаються у боях. I will say this one thing though. Оля Полякова, у неї не було дуже багато пісень на українській мові. Вона, напевно, багато не робила, але тепер вона почала робити. Ця перша пісня, напевно, на українській мові, яка вона зробила. Я, може, не прав, я не знаю. Fuck. My English friends, this is a lullaby. На українські це колискова. Це lullaby. This song was made for kids, about kids, obviously. Дуже гарно. Діти це майбутнє країни. Така крепка. Опять. Я коли роблю ці відео для вас, оці реакції на оці крепкі такі емоціональні. Мене я оце коли зробив це відео. Мене потім, when I make these videos for you guys, some of these super hard emotional videos, I get so emotional, I have to step out and just kind of rearrange myself because it takes a lot of out of you. Як сказати по-українськи? Для мене воно так сильно мене бере, що потім мені дуже тяжко. Пару часів я дихаю, мені треба успокоїтись, тому що дуже тяжело на серці. Але треба ці пісні робити, треба продовжати. Бачите, у мене українська чуть-чуть більше, така ще не сильно гарна, але вона виходить лучше і лучше. Лучше. Не українське слово. Суржик мене буде йти, він. Буде йти, а що робити? Thank you for watching, you guys. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Не забудьте підпишись. Підпишись на мій канал. На мій чудовий, як буде канал по-українськи, а? Канал так і буде. Знову
вишня від.